Кожний челядник приходить у цей світ, аби виконати місію, намічену Всевишнім. Творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кубулей, желаємо вам мати мудрость збагнути своє предназначення на землі і з радістю відкривати закони життя, творити добро людям, сіяти любов. Про нього кажуть, що й се май порядний і чесний художник. Він нігде нікого не осуждає, а змагається кожному помочі. Може, тому у свої красні 80 Йосип Бабинець, член Національної спілки художників України, файно упозірує, бігає по верхах наших гір, як олень. Він істинний патріот своєї землі, котру виспівує у своїх полотнах більше піввіка. Вся інтелігентність і професіоналізм, душевна простота, мені се видить, прийшла до нього у тих наших корифеїв, котрі основали Закарпатську школу ізобразительного іскусства. Йосип Бабинець мав честь у них брати уроки і жизни, і творчества. Чистовне Йосип Попович, що про вас значить іскусство? Для мене мистецтво – це моє життя. Через мистецтво я познаю світ, познаю людей. Все, що я роблю, воно якось пов'язано і все пов'язано на мистецтві. Не тільки на образотворчому мистецтві. Допустим, я в свій час увлікався хореографією. Це теж мистецтво. І іноді задають мені питання, як красиво, коли танцюють. Я кажу, дуже красиво, коли танцюють, але це, кажу, така праця, така, то кажу, каторжна праця. І то, кажу, люди не представляють, що значить така улипка, красиво і все. Це, ще раз повторю, що то праця і велика праця. Така ж велика праця і мистецтво образотворче. По-перше, треба мати якісь ази. Є унікуми, які не мають освіти, але зато вони мають в дальнішому величезну практику. Я можу тільки привести такий приклад Антон Михайлович Кашай. Художньої освіти він не мав, але життя в колективі художників, виїзди на пленер, совмісна праця із великими майстрами, з Бокшаєм, з Верделієм, з Манайлом, з Шолтесом, з Коцкою, Кондратовичем, всіми нашими художниками, він достиг таких величин, яких він заслуговує. А хто з корифеїв були вашими учителями? Першим моїм учителем був Петки, Шагнар Ференцевич Петки. Що має мати студент, коли він приходить на урок? Каже, він має мати 2 пензлики, має мати карандаш, має мати 4 кнопки, має мати 2 пензлики і має мати банку для води. Ну і все. І з того починалося все. Він розказував нам, як то робити, як фарбу розмішати, як покрити, щоб була одинакова площа покрита фарбою, щоб не було потьоків, щоб так. Це були ті основи, на які потім спирається все своє життя художник. А в дальнішому, звісно, Бокшай, Ерделі, Манайло, Коцка. Ті великі люди з великої букви, вони залишили слід у нашому мистецтві, і я думаю, що я виражуся правильно, що у многих художників вони залишили свій слід, тому що кожен щось у них брав. Практично велику роботу вони робили, і та робота в дальнішому, звісно, сказалася на всіх наших художниках. Діло в тому, що в училищі із 3-го курсу Бокшай вів у нас роботу в майстерні. А він практикував, він художник-пленеріст. Він на пленері, фактично всі роботи його зроблені на пленері. І ми виїжджали тоді з ним на пленер під Радванський ліс. Він не тільки з нами, він і з другими курсами він також виїжджав. У нього навіть є картина «Художники на пленері». Є така картина. То було під Радванським лісом
Оця поляна була, де ми завжди приїжджали, приходили, бо пішком ми йшли. Приходили туди, переходили річку і працювали. Цікаво було за ним спостерігати за його роботою, як він, майстер, як пан професор учиться. Він приходив, і ми приходили з ним, розкладувалися. Кожен собі знаходив мотив, він теж розклався, нарисував, проклав всі тони на холсті, а ми вже працюємо теж. Після того перевернув холст і сонцеві, щоб щоб мало підсохло, і йшов нам подивитися, що ми робимо. Покоригувати наші роботи, а потім прийшов, закурив собі піпу, кисть в руки і своїм пунктиром він малював картини. Ми тоді, звісно, дивилися, як він малює. І то було для нас, не треба було поясняти, не треба було як. Показали на практиці, то було дуже, дуже для нас. Допустим, для мене. І я думаю, що для других художників велика школа. Полотна Йосипа Бабинця такі многопланові є наші красні русинські співаники, котрі художник не раз чув від своїх предків. Він, як нитко, любить наші гори, полонини, красні ріки, поточки. Вони на полотнах художника оживають і безперервно співають гірські ноти нашої сріберної землі. Йосип Бабинець – це у нашій організації належить майже до самих старейшин. Один із поважних членів нашої організації, людина, яка своїм іменем закарбувалася в історії нашої спілки. Ця людина сформувалася у період наших класиків, таких як Йосиф Бокшай, Адальберт Ерделі, Андрій Коцка, Манайло та інші. Будучи в той час молодим чоловіком, він брав активну участь у пленерах, брав активну участь у виставках, у поїздках, різних симпозіумах. І це дало йому можливість десь відчути у себе за спиною ту таку опіку певну. І ясно, що дуже багато він зумів перейняти у наших корифеїв. Йосип Бабинець у образотворчому мистецтві сучасного Закарпаття продовжує традицію наших великих Бокшая і Ерделі. Це людина, яка віддано і дуже щиро служить своєму краю. Це людина, яка спробувала піднятися у своєму такому творчому пориву до кращих взірців пейзажної лірики Закарпаття. Закарпатці патріоти, закарпатці люблять свій край, закарпатці оспівують його в піснях. Коли говориш про художника, це вже зразу уявив певний час, відрізок його творчості. Що я за Йосипа скажу? Це людина, яка має величезний творчий шлях. Тому що він, по-перше, один із таких могикан наших, бо є вже небагато художників, що мають такий вік творчий. Його творчість різнобарвна така. В основному він працює в жанрі пейзажу. Значить, пейзаж у нього многоплановий, кольори насичені. Він дуже любить воду, писати річки, вживає використовує мотиви архітектури, такого побуту нашого закарпатського. Мені подобається в ньому те, що він перейняв у наших корифеїв ту людяність, ту таку чоловічність і доброту людини, яка любить свій край, яка любить свій народ, яка любить його традиції. І це все так чи інакше відчутно в його мистецтві. Не будемо конкретизувати. Зрозуміло, що Йосип Бабинець є співець нашого закарпатського пейзажу. Він рідко відходив від своєї теми, але цей пейзаж є настільки ліричним, є настільки милим, приємним, обіграним, облюбованим, що я би сказав, що Йосип Бабинець є такий істинний пейзажист, який увійшов в історію нашого мистецтва досить свідомо і досить впевнено.
Йосип Бабинець, він багатогранна людина, він творча людина, він і художник, і мистецтвознавець, і розкриває себе в різних аспектах творчої діяльності. Але для глядачів він дуже цікавий своїми живописними полотнами. Є співець нашого закарпатського пейзажу. Він рідко відходив від своєї теми, але цей пейзаж є настільки ліричним, є настільки милим, приємним, обіграним, облюбованим, що я би сказав, що Йосип Бабинець є такий істинний пейзажист, який увійшов в історію нашого мистецтва досить свідомо і досить впевнено. Йосип Бабинець не має ніяких звань, а й був в його картинах видиш майстра пензлика з файну професійну школу. А окрім того, в кожному полотні чувствуєш велику любов до родного краю, до людей, котрі тут живуть, трудяться і примножують його красу. Чим відрізняється манера Бокшая учоби від Ерделі? Ви знаєте, я вам скажу таку річ, що ота толерантність і їх погляд на світ, ми від них черпали то все. Я ніколи не чув, щоб хтось із них кричав. Або навіть, якщо він поясняв студентам, що так треба зробити, бо так треба зробити, все було задушевно. Ерделі любив пояснити. Каже, подивися так, поміряй, подивися, прижмурися, бачиш, яка там фарба. От треба тут так, або треба тут так зробити. Якщо вже не вийшло, він міг взяти пензель, попросив, дай мені свій пензель, вимішав фарбу, поклав один мазок або два, що треба було, каже, отак треба. Підход у Бокшая був інший. Він був чоловік, практик великий. Він приходив, не виходить, каже, а ну встань. Встань, він, допустим, я встав, він мені намалював, каже, отак треба. Дві особистості, кожен по-різному підходив до навчання студентів. Це було інтересно, і це було цікаво, і це було дуже поучительно. Знаєте, то велика практика в тому. Спочатку прийшли ми, треба було мішати фарбу якось, ні? А що ж після війни було? Фарби були, але дуже були такі, акварельні, я пам'ятаю, фарби були погані. Не було з чого робити. Потім масляні фарби, ми вже з 3-го курсу починали масляними фарбами малювати. Училище тоді всі фарби ми діставали на складі. І з того ми жили, тому що фарби такі, допустимо, масляні фарби в Ужгороді не продавалися. Звісно, у художників наших в Ерделі і у Бокшая у них були, але це був запас ще довоєнний. Я пам'ятаю, що така була ситуація, що Бокшай робив композицію і мені якось каже, Йошко, це би ти не попозирував мені. Я кажу, Йосифович, звісно. Ну, він мене пригласив у майстерню, я був у нього в майстерні, перший раз у художника в майстерні був. Велика майстерня, великі картини. І тоді, що було цікаво, були картини повернуті до стінки. І я кажу, Йосифович, а що там за картини? Він каже, то не можу казати. А кажу, чому? А він мені вказав, а там були картини на релігійну тему. Ті його картини, які зараз виставлені у художньому музеї, звісно, шедеври. Але каже, не можу говорити, така була ситуація. І, пам'ятаю, я йому позирував, він рисунки робив, дуже цікаві рисунки, в нього такий прийом інтересний. І після того він мені подарив акварельні краски. І ви знаєте, я то так носив, що доносив їм до того, що краски висохли. І я з того не мав нічого, тому так їм вже треба було зробити. Але, бо думаю, не сьогодні, завтра, завтра, бо то ж таке було, знаєте, в тюбиках краски, кольори такі, то були німецькі, я пам'ятаю, німецькі фарби. Але так вийшло, розумієте, що і з того я нічого, хосна кажуть, не взяв. Але я подивився в його майстерні, чудесна майстерня. І наші педагоги, звісно, нам давали дуже багато. Думаю, що як нас учили наші вчителі, це було добре, це було на рівні.
За своє творче життя, яке триває вже понад 50 років, Йосип Бабинець назбирав дуже багато цікавих творів. І ми тішимося з того, що він щиро розказує нам про свою любов до рідного краю. Перечинщина, де він народився, Ужгородщина, високі гори Карпат, а також понизовина Тиси. Дуже несподівано для нас, закарпатців, такий мотив у творчості Йосипа Бабинця. Тиса, Гортобать, степи, така чудова лірика степової Угорщини зачарувала Бабинця. І як він сам каже, що він приїздив туди і оспівував цей край, розкривав його впродовж понад 10 років. І отак в його творчості сплелося чарівне гірське Закарпаття, чудова низина Тиси, люди, пісні, традиції, мистецтво і чудова високоякісна лірика пейзажиста, багатопланова, із сонечком, із чудовими деревами, із осінніми піснями холодних вітрів, із зимою прозорою, із тими хатинками, які туляться, і ми звикли до тих хатинок на Закарпатті. Ця людина побувала майже всюди на Закарпатті, тому що це його найкраща майстерня. І цим самим всюди, де б він не був, він з любов'ю відносився до навколишньої природи, до навколишнього середовища, з любов'ю відносився до простих людей, які фактично завжди десь присутні, так я би сказав, косвенно присутні десь в його роботах. От дивишся на його пейзаж і так відчувається, ніби от зараз вийде якийсь старий дідик або бабка, пройдеться, і той момент такий неуловимий був і пропав. Тобто це вміння створити таку атмосферу, що людина, незалежно від того, що фізично вона там її немає, але вона духовно завжди присутня. Де я тільки не малював і в які я погоди не малював. Бувало таке, що стоїш, покладеш зонтик, а за спину, за шию тобі падає дощ і малюєш. Зимою такі тріщані морози, особливо у Рахівському районі. Там намного холодніше, як в Ужгороді, допустимо, намного холодніше. І стоїш по коліна в снігові, у кармані маєш краску, білу краску ложили ми в карман, тому що вона замерзає, і потім невозможно вимішати з неї фарбу, колір не можна з неї вимішати. І малюєш, погода погана або непогана, не є поганою для художника погоди. Всяка погода добра і у всяку погоду можна малювати. Я би сказав, що це є закарпатський живописець такий істинний, тому що у його всі роботи, які він малює, це абсолютно носить характер Закарпаття. Він їздить, хоча він багато їздив за кордон, по пленерах, все, але свою манеру він не переробляв, як деякі художники, кидалися в якийсь модернізм, щось там побачив, починав сам щось мастити. Тому що коли людина щось побачить і хоче пробувати, але не має до того ні відчуття, ні підготовки, то нічого не вийде. Він не міняв свою манеру, не змінював своїм традиціям малювання. Я думаю, що це один із таких наших закарпатських живописців, як би сказати, нашинських, якого картини де би не виставлялися, видно, що це носить такий етнографічно-закарпатський смак живопису. Маю в виду пейзажу, настрою нашого краю. Взагалі його така різносторонній пейзаж, не є такий, знаєте, типово одинаковий. Він в кожній картині шукає щось своє. Так що Йосип, як на мене, достойний живописець. Йосип Бабинець – один із чудових ліриків Закарпаття. Ми пишаємося своїм краєм, ми пишаємося своїм мистецтвом, ми пропагуємо це мистецтво, розказуємо про нього, показуємо на різних виставках. І ми дуже вдячні, що Йосип Бабинець настільки гарно представив наш край своїми чудовими полотнами. Коли ми їздили у Словаччину на міжнародні пленери, я жив з ним разом, я бачив, чим дихає та людина. Мені подобається в ньому така висока самоорганізованість. І подивіться, по сьогоднішній день йому 80 років,
але він виглядає струнко, підтягнуто, моложаво і завжди усміхнений, завжди у хорошому настрої. Він дає приклад дуже багатьом нашим, навіть молодим колегам, як треба себе почувати як у мистецтві, так і в житті. От згадую такий момент, що, по-перше, в нього певний є режим. Завжди ранком він скоро встає, ми десь там випили каву, доки я там десь щось ще шукаю, думаю над тим, що робити. Дивлюся, Йосиф вже бистренько побіг з етюдником і вже схватив якийсь момент і вже працювати. Тобто у нього ця атмосфера навколишня – це його робоче місце. Він туди ходить чітко, кожен день і постійно. Це говорить про високу самоорганізованість і такий ритм життя людини. По-друге, у спілкуванні це людина завжди дуже весела, дуже добродушна, завжди готовий прийти на допомогу, завжди, я би сказав, радушно сприймає компанію. Так само він веде себе у сім'ї, я знаю його добре дружину, знаю його дітей. Це така дуже згуртована, любляча сім'я, родина, яка може теж бути прикладом для багатьох наших родин. Йосиф взагалі це людина товариська. Він з любим знайде зразу відносини добрі. Це такий характер. Він спокійний, товариський. Він завжди їздив на пленери, у нього завжди є певний такий контингент товаришів, з якими він постійно їздить. І взагалі він така компанійська людина. Ми з ним працювали у фонді, потім це комбінатом стало художньому. А там була така робота, що мусите в колективі працювати. Так що все було нормально, він абсолютно компанійська людина, творча. Фігляр такий, він любить таке, типічно наша закарпатська людина, живописець, художник. Йосиф Бабинець – це є портрет для мене вічно юного художника. Дивлячись на нього, хочеться жити, хочеться вставати, не сидіти, завжди щось робити. Це дуже приємно. Я знаю дуже багато про нього хороших відгуків від колег із-за кордону. Деколи я їду з Бабинця, або він десь їде, завжди про Йосипа дуже добре се відзиває. Він ніколи не конфліктний, ніколи не є якийсь такий агресивний, завжди урівноважений, завжди такий людяний, одне слово, що хочу сказати. І в цьому плані я йому бажаю в надальшому довгих років життя і творчої праці. Він кінчив на той час в Ленінграді вищу школу історії та теорії мистецтва. Між іншим, таку школу я би увів у всіх школах. Теорію мистецтва і історію мистецтва обов'язково мали би вивчати всі. Тоді б ми мали інакших і чиновників, розумієте, які би хоч знали, що вони не розбираються, не наробили би вид, що вони знають усе, розумієте? То дало би дуже багато. Я думаю, що прийде час, що введуть таку. Так що Йосиф пройшов дуже гарну школу, а це дає теж погляд на мистецтво, розбиратися, що було, як було, що добре, що недобре, які смаки, які напрямки. Так що в нього є та підготовка. Золтан Шолтес, яким ви його помните? Золтана Івановича я вже узнав у художньому фонді. Будинок народної творчості, там був такий коложварі. Він організовував оці пленери. І ми виїжджали, я пам'ятаю, ми поїхали у Нижні Ворота на шкільні канікули. Тут вже учнів не було, але класи були пусті. Нам там зробили койки, ми там спали і, я пам'ятаю, два тижні ми працювали. І тоді я перший раз познайомився тоді, як працюють кожний художник. Тобто я пам'ятаю, що то був, Шолтес був керівником цього пленеру, був там Коцка, Глюк був і Коложварі. Звісно, ми виїжджали, я дивився, як кожен працює. То була теж школа, тому що я бачив, як підходить до вирішення своєї картини Коцка, або як Глюк, як Шолтес. І тоді мені дуже сподобалося, тому що Шолтес, він а-ля Пріма робив. Він поклав краску, він вже там, це був точно нарисований, точно поставлений колір. І мені це дуже сподобалося.
Ми з Антоном Михайловичем я теж їздив з ними на пленери. Це теж був оригінальний чоловік. Не маючи, як я вже говорив, не маючи художньої освіти, він був великим майстром. Навіть був такий один случай, я пам'ятаю, на Веречанському перевалі розложилися, почали працювати, а він мало пізніше прийшов, каже: «Дівушко, а не біда, я де сяду, а то було так, від мене десь 10 метрів». Я кажу: «Антон Михайлович, ні, так що ви?» І ви знаєте, він почав працювати, і я дивлюся, і я не можу працювати. Я убедився, що не можу. Я дивлюся на нього, як він робить. Він дуже швидко робив все. Швидко він так локально підтонив, там підчеркнув, так рисунок зробив все. І я беру свій етюдник і йду в другу сторону. А він каже: «Йовушку, та де йдеш?» Каже: «Та я тобі мішав?» «Ні, Антон Михайлович, кажу, не мішаєте. Бо я вже, кажу, намалював». Ви знаєте, то була така, як, кажуть, як магніт. Мене тягнуло подивитися, як він робить. Які настанови тих корифеїв ви помните і додержуєтеся по нинішній день? Ерделі казав: кожен художник має мати чистий розум, чисті пензлики. І для того, каже, треба кожний вечір, коли прийдеш з роботи або прийдеш з пленера додому, ти мусиш помити пензлики, завернути їх в газету і відложити, нехай висохнуть. Завтра рано з тими чистими пензликами будеш починати працю. І цього прикладу я слідую. Це прийшло через все моє життя. От подивіться мої кисті, вони всі закручені у бумагу. А яким помните Манайла? Це унікум. Унікум, який не має свого аналогу взагалі в закарпатській школі, тому що він колись говорив так, що не є на Закарпатті села, де би я не був. І він завжди їздив, і він малював великі картини. А коли був малий, то він їздив і зарисовки робив орнаментів, одягу, посуди, навіть мебелі. І вже після смерті, коли Манайло помер, його син Іван Манайло зробив виставку із цих робіт. І я пам'ятаю, що виставка була в музеї, і вона зробила фурор. А він учився у високій школі у Празі, і там дістав хорошу освіту, і оцей художник був великий художник. Я вам скажу таку річ, і він був такий, якщо другі були художники такі, то, допустимо, м'які. Федор Федорович, якщо він видів, що погано, він не обходив тут, він тобі прямо каже: «Хлопці, то не добрі, то так треба зробити, або так треба зробити». Ну, дехто то не любив. Бо, каже Федор Федорович, так мені сказав. Але що інтересно, що він ніколи не пам'ятав зла. Він сказав тобі, але він був добрий до тебе. Але ти мав порозуміти, що так. Не кажу, не панькався. Кіт недобре, хлопче, треба зробити так. Я пам'ятаю, я теж показав одну роботу, не прийняли її на виставку, а він мені пішов, каже: ну подивися, що зробив. Каже, я кажу, верх один, а низ другий. То, каже, два художника одну картину робили. Я так подивився, дійсно. Ага. Значить, прав Федор Федорович. Якщо він був такий жорстокий, але справедливий. Ви знаєте, оці художники, всі великі, що нас вчили, кожен по-своєму був унікум. Вони вважали нас колегами. І вони, навіть Ерделі, чоловік елегантний, великої душі, розумієте, він ніколи, я від нього поганого слова про художника не чув. І так ставився до всіх, до учнів своїх, до своїх студентів. І один, і другий, і третій. Оця толерантність, ця елеганція, то люди великої букви. Їхнє життя – це для нас великий приклад. Як треба жити, як треба працювати, і як взагалі обходитися із всіми своїми колегами. Чимало путиків сходив за свою жизнь Йосип Бабинець. Позирайте, які красні краєвиди умалював він на своїх картинах, декотрі ми вже видмелим на його полотнах. Але якое щастя, що художник їх запечатлив, і цю красоту можуть увидіти і наші діти, і внуки, і дасть Бог і правники. А хіба не всьому смисл кожного челядника, котрий приходить на цю прекрасну землю?